Усіх вітаю, любі друзі! В цьому випуску у збірній Україні знайшли заміну Довбику. Шовковський увійшов в комітет УАФ. Моуріньо звільняють з Бенфіки. Арда Туран сенсаційно покидає Шахтар. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України з футболу повинна отримати потужне підсилення перед стартом плей-офф відбору на чемпіонат світу. Форвард київського «Динамо» Матвій Пономаренко може отримати шанс у національній збірній Україні. Про це повідомляє ютуб-канал «Весбірна», відзначаючи стрімкий прогрес 19-річного нападника наприкінці минулого року. Очікується, що у другій частині сезону Ігор Костюк і надалі робитиме ставку на молодого форварда, а його результативність і стабільність можуть відкрити йому двері до збірної України. Сергій Ребров уважно стежить за нападником та, враховуючи травматичність Довбика і нестабільну ігрову практику Яремчука, готовий надати шанс суперталанту «Динамо» в основній команді. Нагадаємо, Ігор Костюк почав довіряти Пономаренку ігровий час у першій команді «Динамо», і футболіст не підвів, забивши 4 голи в останніх 4 матчах. Пономаренко дійсно має досить феноменальний потенціал. По ігровим характеристикам він дуже схожий на Довбика або навіть на Холланда. І при правильному підході Матвій може виростити у досить сильного фактурного бомбардира, але для цього йому треба ще багато працювати. Що стосується його потенціалу гри за збірну, то треба дивитися на поточну форму конкурентів, а вона в них не дуже гарна. Яремчук фактично не грає за Олімпіакос, Довбик постійно травмований у Ромі, лише Ванат є основним в Жироні, але і то не дуже багато забиває за каталонців. А тому, враховуючи дефіцит футболістів на цій позиції, то Пономаренко цілком собі здатний стати гравцем збірної України вже в цьому році. Друзі, а замість кого ви б хотіли побачити Матвія в збірній? Пишіть вашу думку в коментарях нижче. Український гравець, який не підійшов «Динамо» за солідні гроші, їде в Європу. Перехід центрбека львівського Руху Богдана Слюбика до чемпіонату Чехії може бути оформлений уже найближчим часом. За інформацією порталу «Тато таке», основним претендентом на 21-річного центрального захисника Руха є Пардубіце, який грає в чемпіонаті Чехії. Клуб отримав нового заможного власника та серйозних інвесторів, готових активно вкладатися в підсилення складу. Чеський клуб запропонував Руху 1,5 мільйона євро за гравця, але Рух хоче 2 мільйони. Фінальний раунд перемовин між сторонами має відбутися цього тижня у Львові. Раніше Слюбика хотіло підписати «Динамо». Він навіть перебував на перегляді в киян, але у підсумку столичний клуб від нього відмовився. Адже в «Динамо» нібито і так багато захисників, а саме є Біловар, Попов, Михавко, Тіаре та інші. Син Шовковського, Целезньов та Михайлик увійшли до складу комітету УАФ. Українська асоціація футболу проінформувала про початок роботи новоствореного комітету масового футболу УАФ, одного з найбільших за кількістю учасників дорадчих органів асоціації. До його складу входять експерти, менеджери футбольних проєктів і спеціалісти з розвитку дитячого, аматорського та інклюзивного футболу. Серед перших практичних кроків комітету – це формування загальнонаціонального календаря масових футбольних заходів та підготовка плану роботи на 26 рік, узгодження календарів змагань між регіонами і центральними органами УАФ. Серед відомих менеджерів нового органу УАФ треба виділити колишнього зіркового нападника Шахтаря та Дніпра Євгена Селезньова, екс-захисника «Динамо» Тараса Михайлика та сина колишнього коуча «Динамо» Олександра Шовковського. Самі ці люди і будуть розвивати український футбол в найближчому майбутньому. Моуріньо може звільнити з Бенфіки. Жозе Моуріньо може залишити посаду головного тренера португальської Бенфіки після завершення цього сезону. Про це повідомило видання TalkSport. Керівництво лісабонського клубу розглядає варіант дострокового розірвання контракту співпраці, оскільки цей пункт прописаний у контракті з португальським фахівцем. Очікується, що Моуріньо очолить збірну Португалії після чемпіонату світу 26-го року в Америці. А новим наставником «Орлів», за яких виступають українці Анатолій Трубін та Георгій Судаков, стане Рубен Аморім, який нещодавно був звільнений з посади тренера англійського Манчестер Юнайтед. Відзначимо, що у нинішньому сезоні Бенфіка набрала 39 балів і посідає 3-те місце у турнірній таблиці, поступаючи своїм головним конкурентам Порту та Спортингу. Крім того, лісабонський клуб зазнав несподіваної поразки від Браги в півфіналі Кубка Ліги. Офіційно Карпати підписали 2 гравців Руху. Львівські Карпати офіційно оголосили про підписання центрального захисника Львівського Руху Віталія Холода. Зазначається, що 21-річний футболіст підписав з левами контракт на 3,5 сезони.
Також Карпати офіційно оголосили про підписання українського захисника Ростислава Ляха. Про це пише клубна прес-служба Левів. Раніше Карпати призначили нового головного тренера. Контракт з львівським клубом оформив іспанський наставник Франциско Фернандес, який замінив на цій посаді Владислава Лупашка. Відзначимо, що Леви також встигли попрощатися з двома футболістами. Лівий захисник львівських Карпат та колишній футболіст збірної Еквадору Дієго Паласіос достроково залишив чемпіонат України, не зумівши закріпитися у складі Карпат. Також покинув львів'ян і вихованець київського «Динамо» Павло Полегенько. Віталія Миколенко несподівано вирішив купити один з найбільших клубів світу. Фулбек Евертона та збірної України Віталій Миколенко може невдовзі змінити клуб. За інформацією джерела Common Play, предметний інтерес до українського гравця виявляє італійський грант Ювентус, один із найтитулованіших клубів світу. Раніше була інформація, що Миколенком активно цікавиться Галатасарай, але сам гравець відкинув варіант цього переходу. Нагадаємо, що контракт Миколенко з англійським клубом чинний до 2026 року. Евертон зараз намагається продовжити співпрацю з Віталієм, однак сам футболіст хоче подальшого розвитку та має намір змінити команду. Любі друзі, перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо вам за перегляд. Руслан Маліновський наздогнав Андрія Шевченка за кількістю асистів серії А. Півзахисник Джено Руслан Маліновський відзначився 29-ю результативною передачею в серії А. Сталося це у матчі 19-го туру серії А проти Мілану, який завершився у нічию 1-1. Завдяки цьому асисту Маліновський, за інформацією трансфермаркету, наздогнав Андрія Шевченка, який в свій час також здійснив 29 результативних передач, граючи за італійський Мілан. Головний тренер Шахтаря Арда Туран може покинути клуб влітку. Наставник Шахтаря Арда Туран став об'єктом інтересу з боку одного з топ-клубів іспанської Ла Ліги – мадридського Атлетіко. За інформацією пабліка Гол Gossip, у запрошенні Турана до табору мадридців особисто зацікавлений коуч цієї команди Дієго Сімеоне, який хотів побачити Арду одним зі своїх асистентів. Зазначається, що Сімеоне хоче, аби Туран увійшов до його штабу перед початком наступного сезону. Сам Туран вже нещодавно заявляв, що хоче і надалі працювати в Шахтарі. Однак, за інформацією іспанських ЗМІ, у випадку, якщо Шахтар виграє УПЛ та Лігу конференції, то Атлетіко усерйоз готовий розглянути кандидатуру турка. У випадку ж раннього виліту з Ліги конференції та найголовніше втрати чемпіонства в УПЛ у боротьбі з Поліссям та ЛНЗ, цілком ймовірно, що президент Шахтаря Рінат Ахметов самостійно вирішить припинити співпрацю з турецьким коучем. Туран має просто фантастичні умови в Шахтарі, як в фінансовому плані, так і в кадровому потенціалі команди. Те, скільки грошей Шахтар витрачає на нових гравців, яскраво про це свідчить. Жодному тренеру гірників за останні 4 роки не купували стільки футболістів, як Турану. Склад Шахтаря зараз із запасом найсильніший в УПЛ, але при цьому команда йде в лізі на одному рівні з ЛНЗ та Поліссям. І це заставляє задуматися. А чи дійсно Туран такий класний спеціаліст, як нам розписують у пресі? Поки однозначної відповіді на це немає. І весна якраз повинна показати, чи справді Туран гідний працювати в Атлетіко, чи його рівень не вищий рівня Ейбспора, звідки він прийшов. Друзі, а як ви оцінюєте роботу Арди Турана в Шахтарі? Залітайте в коментарі та пишіть ваші думки з цього приводу. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей. Бережіть себе та Україну.